Бажаю здоров'я, шановні українці. Провів сьогодні ставку. Ключові доповіді від командувачів оперативних напрямків, які найважливіші і найгарячіші. Хортиця і Таврія. Бої жорсткі, але наш рух є. І це дуже важливо. Втрати ворога саме такі, як нам потрібно. І хоч погода цими днями несприятлива, дощі наше завдання ускладнюють, але все одно міцність наших воїнів дає результат. Я дякую за це кожному, хто зараз в бою, кожному, хто підтримує наші бойові бригади на відповідних напрямках. Генерали Сирський і Тарнавський доповіли сьогодні про успіхи, які вже маємо, про те, в яких точках фронту потребуємо посилення та якими діями можемо зламати більше російських позицій. Дякую нашим хлопцям за кожен український прапор, який зараз повертається на законне місце в селах на щойно деокупованій території. Дякую і за вагоме поповнення нашого обмінного фонду. Була доповідь головкома по загальній ситуації Міністерства внутрішніх справ, Служби безпеки щодо стабілізаційних заходів на деокупованих територіях. Дуже активно працюємо із постачанням необхідної зброї, снарядів. Була й доповідь розвідки щодо варіантів дій ворога. Наше оперативне домінування зберігаємо і посилюємо. Окремо вдячний за Бахмут. Збільшуємо наш контроль на цьому напрямку. Була на ставці сьогодні і підсумкова доповідь щодо готовності та неготовності укриттів по всій країні, в найбільших містах і у Києві. Доповідали міністри Клименко, Камишин, Кубраков. Результати, м'яко кажучи, невтішні. На п'ятницю будуть підготовлені відповідні проекти рішень і щодо тих, хто відповідальний, і щодо забезпечення належного рівня захисту для наших людей в усіх українських містах. Провів кілька нарад щодо наших міжнародних заходів цей тиждень, як і завжди, зробимо дуже змістовним. Перше, готуємо нову підтримку зброєю від наших партнерів для наших воїнів. Друге, готуємо залучення більшої кількості світових суб'єктів до реалізації формули миру. Третє, працюємо, щоб Вільнюський саміт був дійсно змістовним. Кожну деталь повідомлю. Ще одне рішення, про яке варто сказати, звання Героя України присвоєно підполковнику Служби безпеки України Василю Богачу посмертно. За надзвичайну особисту хоробрість, за неодноразове затримання і знищення ворожих диверсантів, за захист Маріуполя і за саме такий героїзм, саме таку самопожертву, які не залишають жодних інших варіантів для України і українців, окрім перемоги. Слава усім, хто б'ється заради України. Я дякую кожному і кожній, хто зараз в бою, на бойових постах і в бойових завданнях. Крок за кроком рухаємось вперед. Віримо в перемогу. Вона буде. Слава Україні!